гучними оплесками команду кінологів Республіки Австрії, Республіки Білорусь, Республіки Болгарії, Грузії, Республіки Польща, Словацької Республіки, Республіки Молдова, Латвійської Республіки, правоохоронних органів та організацій України, Державної прикордонної служби, Національної поліції, Національної гвардії, кінологічного центру «Ягуар», Служби авіаційної безпеки Державного підприємства Міжнародного аеропорту «Бориспіль», Державної фіскальної служби України. Let's meet with a loud applause canine teams of the Republic of Austria, Republic of Belarus, the Republic of Bulgaria, Georgia, the Republic of Poland, the Slovak Republic, the Republic of Moldova, the Republic of Latvia, law enforcement bodies and organizations of Ukraine, State Border Guard Service, the National Police, the National Guard, the K-9 Center Jaguar, Aviation Security Service of the State Enterprise International Airport Borispil, and the State Fiscal Service.